Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. На відновлення міста Нетішин від наслідків негоди потрібні мільйони гривень. Про це телефоном нам повідомив міський голова Олександр Супронюк. Підрахувати точну суму коштів поки не можуть, каже посадовець. Адже і досі усувають наслідки негоди і встановлюють обсяги збитків. Наразі продовжують розчищати вулиці Нетішина від повалених дерев та відновлюють знесені покрівлі будівель. Також намагаються врятувати блакитні ялинки, які є окрасою міста, каже Олександр Супронюк. Нагадаю, 30 липня ввечері шквальним вітром у різних районах міста знесло понад 200 дерев. На декілька годин містяни залишилися без світла та води. Внаслідок негоди ніхто не травмувався та не загинув. Дерево зараз найбільш гостра проблема. Буде ліквідовуватися тижнів-два, це мінімум. Це за умови, що зараз вийшли ще й волонтери допомагати, що велика подяка їм. Зараз кілька груп волонтерів, які допомагають своїм власним обладнанням, бензопилами. Зараз намагаємося врятувати ці ялинки голубі, які в нас прикраса міста, за допомогою атомної електростанції, яка надала кран і екскаватор. Намагаємося поставити на місце їх. Щодо збитків, зараз уточнюємо і по всіх підрозділах дано завдання обрахувати. Виникають ряд, скажімо, таких об'єктів, про які ми навіть і не знали спочатку, тому що... Сьогодні вночі на Хмельниччині згорів мікроавтобус. Загоряння сталося у селі Маліївці Дунаєвецького району. На момент загоряння в автомобілі перебував лише водій. Чоловік не постраждав. Причиною загоряння рятувальники називають несправність газового обладнання. Про це повідомив начальник Дунаєвецького районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Віктор Іванюк. За його словами, вогнем знищено моторний відсік, салон автомобіля та облицювання кузова. Авто пошкоджено на 60%. Загиблими в зоні операції Об'єднаних сил Богданом Блінчуком та Анатолієм Андрущуком попрощалися сьогодні на Хмельниччині. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. Нагадаю, 41-річний Анатолій Андрущук з Шепетівки служив у 24-й механізованій бригаді. А 35-річний кам'янчанин, старший солдат Богдан Блінчук у 48-й окремій механізованій бригаді. Про обставини їх смерті поки нічого не відомо. Купальню збудували біля дерев'яного Свято-Покровського храму в селі Ключівка Красилівського району, збудованому у 1803 році. Вода в купальні із давнього джерела, яке знайшов та викопав криницю перший тутешній священник майже два століття тому. Відтоді цей колодязь зветься Поповим. Місцеві селяни вважають, що вода в ньому цілюща. Парафіяни жертвували гроші і будматеріали на купіль та громадою збудували і облаштували купальню. Купальня доступна всім, каже настоятель храму митрофорний протоієрей Микола Бондар. Та є деякі умови. Всі можуть купатися, звісно, але повинні купатися не в п'яному виді. Повинні купатися жінки, сорочка повинна бути на ній. Митрофорний протоієрей Микола Бондар каже, теж приймає тут купіль. Багато людей таке, що водичку цю пили і цілялися. Я купаюся почти кожен день. Відчуваю, з води виходиш. Водри. Якщо зверху ми будемо потребляти, то вона допомагає всякій хворобі. Вода в купіль надходить із криниці, яку живить джерело. Це джерело викопав місцевий священник. Щоправда, ніколи це було, ні як його звати, ніхто із селян не знає. Нема цього ні в літописах, ні в архівах. Був дуже засушливий рік. От. Люди вже переживали, тому що половина урожаю вже пропала. Настоятелем цього храму був молодий батюшка. Він вирішив на склоні біля церкви викопати криницю. Працював ночами, тому що вдень неможливо було працювати через сильну спеку. Він викопав криницю, вода в ній очистилась, він зібрав прихожан. Під час служби десь ні звідти, прийшла хмара, грім, все, і полився росний дощ. Місцеві жителі кажуть, що це джерело не пересихає ніколи, навіть у найзасушливіші літа. Були такі роки, що дуже була засуха, в криницях в селі вода зменшувалась, а в деяких навіть зовсім не ставало. Але тут весь час вода витікає.
Староста зробив заміри води і дійшов висновку – температура води стала, як і швидкість її витоку. Витікає з одної тої швидкістю. За 15 секунд витікає 10 літрів. Перед тим, як задумали тут побудувати купальню, то приходив я в різні пори доби з термометром таким лабораторним, не ось таким, да. І замирав, весь час показував термометр 11 градусів. Попити води з прадавнього джерела та відвідати стародавній дерев'яний храм 1803 року в Кульчівці приїздять з усієї України. Тому громада вирішила облаштувати біля купелю територію. Місцевий житель Іван Поліщук, який наразі мурує паркан, каже, до кінця літа тут буде красиво. Буде дорожка, з другої сторони буде муруватися, там бруківка далі, щоб добре вона була ходити. Ще роздівальні будуть, ще тут буде площадка. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Перші експонати з'явилися у музеї графів Потоцьких, що у селищі Антоніни Красилівського району. Це стенди з фотографіями, які ви зараз бачите на екрані. На них самі Потоцькі, їхні дружини та діти. Експонати в Антоніни привезли польський мистецтвознавець Тереза Журавська та архітектор Вжеслав Журавський. Це співробітники музею Потоцьких у польському місті Ланцут. До них за консультацією звернулася антонінська селищна голова Наталія Кондратюк, котра виступила ініціатором створення музею на території громади. Його відкриття заплановано на вересень у літній резиденції Потоцьких. Вони мешкали тут від 1898 року до 1920-го. Планується відкриття музею у вересні місяці 2018 року, а буквально за дві неділі чи до кінця місяця пані Тереза Журавська має приїхати, підвести всі інші матеріали і далі робота вже має закінчитися. Мають бути інсталяції на підставках і підсвітлення, яке Вжеслав Журавський планує ось це зробити. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину. І дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує. І надіємося на його приїзд у вересні місяці, що ми з ним зустрінемось. Середньовічний турнір «Меджибіський меч» відбудеться наприкінці серпня у рамках 10-го мотофестивалю «Вервольф – лицарі 21-го століття» у Меджибожі. Про це повідомив організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу «Воїн» Володимир Сівак. Буде відбуватися перший турнір меджибіський. Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в противних номінаціях меч середньовічного бою, а це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможцю вручать меч, котрий викують на території замку. І міститиме він елементи, що були знайдені під час археологічних досліджень у меджибіській фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибіський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території меджибіської фортеці, де він викований на протязі фестивалю, який буде 24 та 25 серпня на території фортеці та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 17:00.